Зроблена котельня. Зараз проводиться капітальний ремонт казарми. Вже, як бачили, є прокладена нова електропроводка, замінені труби, вже навіть замінені вікна, зроблений дах, відновлений дах, утеплений. І проводяться далі роботи згідно плану. Планується, що всі роботи будуть завершені до літа. Тут розташовуватимуться близько 800 військовослужбовців. На даний час особовий склад перебуває у зоні проведення АТО. Нагадаємо, робота військової частини була відновлена наприкінці 2015 року. Частина не функціонувала впродовж 16 років. У нас є всі можливості для того, щоб зробити тут дуже гарне військове містечко, де люди, які будуть повертатися з виконання бойових завдань, можуть відпочити, набратися сил, і де будуть сім'ї в першу чергу проживати. Тим паче, що всі казарми робляться підвищеного комфорту. Відновлення військових частин у Теребовлі та Чорткові відбувається з ініціативи президента України Петра Порошенка. Цьогоріч з державного бюджету було виділено понад 9 мільйонів гривень саме на відновлення Теребовлянської військової частини 44-ї артилерійської бригади. Наше завдання якраз в 2017 році зробити все для того, щоб ця військова частина вже повноцінно функціонувала. Солдати, котрі з чергового дивізіону повернуться з зони проведення антитерористичної операції, мали вже відповідні умови для відпочинку, переоснащення і підготовки до наступного виїзду в зону АТО на передову на захист нашої держави.